Журнал National Geographic обрав найгарнішу книжкову крамницю світу. Це магазин El Aneteo в Буенос-Айресі. Архітектурна перлина аргентинської столиці. Розташована в центральному районі Реколета. Будівлю звели ще на початку минулого століття. Раніше там був театр. 2000 року споруду реконструювали. Замість крісел встановили книжкові полиці, а ложі перетворили на читальні зали. При цьому оригінальні декорації й атмосферу театру зберегли. Нині це найбільша книгарня в Латинській Америці.